Добрий вечір. Пан Дмитро, а от ми ставили запитання нашій аудиторії на початку, цитуючи сайт «Слуги народу» про якісно нових політиків, якісно нових людей у політиці. Насамперед вас запитаю, а ви себе таким почуваєте, відчуваєте, як якісно новим у політиці? Я думаю, що це не я повинен відповідати на це питання, це все ж таки будуть відповідати люди. Я сподіваюся, що я не сильно змінився з 2019 року. І я зараз не про зовнішність, а про внутрішні переконання, про внутрішні цінності, про внутрішні ідеали, з якими ми йшли в 2019 році. Тому питання не в тому, якими ми приходили. Питання в тому, чи ми виконали ту одну з ключових обіцянок, які давали людям, залишитись людьми, залишитись тими, хто там простими, які прийшли в політику дійсно без досвіду і без, можливо, якихось професійних знань. На той момент багато з нас прийшло саме в такому стані, але деякі з нас навчилися швидко, але, на жаль, не тому, чому потрібно. Навчилися, як заробляти, вибачте за такий сленг, як кришувати, як покривати, як возити з собою по 150 тисяч доларів в багажник. Ви теж знаєте, що там долари були, так само, як Азарова. А я відповідав тільки що на це запитання. Коли людина каже про те, що я зможу закрити, вибачте, в лапках, це питання з вами, кажучи поліцейським, з тими, хто постраждав в аварії, ну, за 150 тисяч гривень це зробити неможливо. Навіть 150 гривень, запропоновані в якості хабаря, це перекреслює ті ідеали, з якими ми йшли на вибори, правда? Це ви мені скажіть? Правда. Правда. І ви знаєте, що це правда. І ті, хто нас дивляться, знають, що це правда. Правда. Неприємно, да, соромно, да, за дії колег. Але це факт. І за це соромно треба буде нести відповідальність. Буде треба відповідати за законом. Тому що закон, я розумію, що зараз намагаються цей вислів залишити лише словами. Закон один для всіх. Але треба зробити так, щоб в цій державі закон дійсно був одним для всіх. А не для всіх, для одних все, а ворогам закон. Звідки у народного депутата може бути 150 тисяч доларів у спортивній сумці? Ви розкажіть про своїх колег колишніх, ну, тобто вони колеги по парламенту, зараз залишаються однопартійці колишні. Чи багато таких серед слуг народу? Як ви кажете, багато хто навчився заробляти, там ще якісь схеми? Питання навіть не в тому, звідки в нього 150 тисяч доларів. Я не дивився його декларацію. Питання в тому, як швидко він готовий був з ними розстатися. Знаєте, ну, таке враження, що для нього це не гроші. Коли там крайні кадри цього відео, де він каже, ну просто заберіть себе як бонус. Ну 150 тисяч доларів заберіть собі як бонус. Давайте запитаємо будь-кого, хто нас сьогодні дивиться. Може людина проста в Україні сказати, що навіть 150 гривень, тисяч гривень, залишить собі як бонус? Ні. Тому це ставлення до грошей, коли вони не твої, коли ти знаєш, що завтра ти отримаєш стільки ж, ну, це знову не б'ється, вибачте, за сленг з тими ідеалами, з якими ми йшли до влади. Наш колега Михайло Ткач висловив у своєму розслідуванні таку тезу про те, що начебто пан Трухін був таким чорним касиром «Слуги народу». Ви можете цю підтвердити інформацію? Не знаю. Я багато чув про це, про різні розмови. Я знаю одне, що за свою каденцію голови Верховної Ради я жодного разу ні від кого конвертів не брав. Ні від колег, ні від олігархів, ні від бізнесменів, ні за якісь рішалова. Я за це точно можу відповісти. Чи зможуть на таке запитання відповісти мої колеги? Не знаю, запитайте в них. Пане Дмитро, ви нещодавно проявили свою нову команду, тобто команда Разумкова буде, так, нове об'єднання, новий рух. Нова партія, так. Да. Ви закликали долучатися до неї, створили сайт, відкрита форма. А як збираєтеся уникати вже подібних помилок, які, ну, така ж сама схема, як і у «Слуги народу»? Долучайтеся, ми відкриті, анкети на щастя, і тому подібне. На щастя, в нас є трохи більше часу, і ми йдемо саме через громадську організацію, після цього будемо реєструвати партію. І якраз на марші ми подивимось, хто чого коштує, хто... Що маєте на марші? Ну, на підготовці до цього процесу, поки в нас ще виборів немає. Це раз, а два, будемо дивитися людей, відбирати. Але повірте мені, ви мене теж добре знаєте, ті, хто дивляться, що я не буду покривати ні своїх, ні чужих. Що якщо людина винна, вона буде нести покарання. Тому що, коли в нас починає працювати вибіркові принципи, вибіркове правосуддя, ми просто з часом втратимо цю державу. Стосовно етичності, зокрема, от членів вашої команди, яка МФО складає у парламенті, ми знаємо, Артем Дмитрук нещодавно вийшов з цього МФО. Але після драки. От якраз я про це і кажу, що це означає, що та бійка, яку він щинив в Одеській Раді, вона, чорний квиток, все, він до вашої команди вже не може належати.
Ми говоримо про те, що людина сама сказала, що дивіться, будуть розбиратися з цією ситуацією. Частину відео ми бачили. Я насправді через деякий час бачив і іншу частину відео, пов'язану з Дмитруком. Але для того, щоб не підставляти колег, для того, щоб було об'єктивне розслідування, він сказав, я відходжу, хай вивчають. Але якщо доведуть, що Дмитрук винен, то точно його захищати ніхто не буде. І він сам про це каже. Якщо я винен, я буду відповідати за законом. Але паралельно з цим давайте розбиратися, що відбувається в Одесі зараз. Що відбувається на земельній комісії? Ну, тому що люди навіть потім там записували відеозвернення, мені це показували, про ті оборудки, які сьогодні ми чуємо і бачимо в Одеській міській раді. Давайте розбиратися зі всіма аспектами. Ще раз повторю, ніхто покривати нікого не буде. І такий принцип повинен бути в цілому у владі і в державі. Просто справедливості заради. Пан Трухін також ще не доведена його вина. Навіть про те, що ми бачимо відео, так само, як ми бачимо відео з Дмитруком, і будь-що інше. Досі його там вина в суді, наприклад, не встановлена. Він не злочинець, наприклад, так? Тобто, який критерій буде от у вас по цьому сито? Сито як буде працювати? Буде працювати так, як воно повинно працювати. За принципами моралі і діючого законодавства. Тепер поговоримо про іншого вашого соратника, пана Воронько, до якого приходили з обшуками від Державного бюро розслідувань. Ви назвали це політичним переслідуванням. Ви вважаєте, хто курує ці всі політичні переслідування? Хто тисне на правоохоронні органи? Офіс президента і президент. Конкретні і президент теж? Да. Да. Відчуйте різницю, як кажуть. До Воронька, який поставив чи не поставив, хай розбирається слідство. Причому в минулому році він виграв суд по цій самій справі у НАЗК. Поставив якийсь підпис під якимось документом чи звітом. Не знаю, я не настільки заглиблювався в цю справу. Приходять з обшуками по чотирьом адресам. Одна в Києві, три в місті Дніпро. До нього, до батьків, до дітей проводять обшуки. До нього приїздять з спецназом ДБР. І нічого не вилучають взагалі. Ходять, очі ховають. Ну, тому що розуміють, що справа висосана з пальця, вибачте, висмоктана з пальця, вибачте. Але по Трухіну, де знають, тому що це зараз будемо говорити ще в ефірі, я не вірю в те, що про це не знали. Просто я впевнений, я не те, що не вірю, я впевнений, що про це знали. Були записи з відеокамер, був запропонований хабар, були намагання втікти з місця пригоди. Ніхто не проходить, ні то, що з обшуками, а взагалі намагається цю справу поховати. Це не вибіркове правосуддя, це не вибіркові підходи, тому що там свої, і їм можна все, а тут є незгодні, то ми їх будемо доганяти так, що їм не покаже, мало не покажеться. Це просто акт залякування, прямий акт залякування. На сьогодні ДБР і Міністерство внутрішніх справ працює безпосередньо по вказівці Офісу Президента. Безпосередньо. І ну, давайте будемо казати правду. Без безпосередньої команди і голови держави цього не відбувалося. Мені здалося вже сьогодні в ефірі теж, що ця справа згадувалася. Те, що відбувається між Петром Порошенком, ДБР, Офісом Президента, ось весь цей політичний судовий процес. Ви теж вважаєте, що це політичне переслідування? По Порошенка, по голосу, по нам. Ну, я достатньо чітко знаю, як намагаються працювати, як землю носом риють для того, щоб знайти хоча б щось. Але знаходять якісь підписи там двохрічної давнини, трьохрічної давнини. А тут фактичні справи, які просто намагаються поховати. Це є політичні переслідування тих, хто не згодний з діючою позицією влади. Пане Дмитро, сьогодні був з'їзд партії «Удар» Віталія Кличка. Ми бачили багатьох опозиційних політиків на цьому з'їзді. Вас не було. Чому? Мене не було, в мене були інші справи. Колеги проводили з'їзд, я бажаю йому успіхів. Просто сам Кличко нещодавно в інтерв'ю Дмитру Гордону заявляв про те, що він не виключає політичне об'єднання з Дмитром Разумковим. А ви? Ми станом на сьогодні будуємо свою політичну силу, будуємо її з нуля, з новою командою, з нашою командою. Я сподіваюся, що у нас все вийде. Об'єднуватись поки що ні з ким не планую точно. Тобто у вас там поки що не буде ніяких. А хто буде членом вашої команди? Тобто ми бачимо дуже мало людей з політичним минулим. А
Тут не буде такого, чи є, чи немає політичного минулого. Буде два головних критерії, на якому будемо базуватись. Перше – це моральні якості, навіть це друге моральні якості. Перше – це професіоналізм. Чому професіоналізм? Тому що сьогодні головною проблемою суспільство вважає, 80 майже відсотків вважає некомпетентність і корупцію. Є компетентні люди в нашій державі, які, я впевнений, будуть корисні для того, щоб держава розвивалася, як наша країна зростала. Але паралельно треба зробити так, щоб вони не хотіли засунути свою руку, щоб отримати 150 доларів у спортивній сумці у багажник автомобіля. Я просто абсолютно такі ж самі меседжі, такі самі тези пам'ятаю, коли формувалася «Слуга народу». Ви їх промовляли те, що нові люди, компетентні, збирали експертів, всі об'єднувалися. Я за тих людей, кого я привів до команди «Слуга народу», можу спокійно говорити, мені за них точно не соромно. І вони сьогодні поруч зі мною. За кожного з них. Але, на жаль, не всю команду формував я. Можливо, якщо було б так, було б інакше сьогодні. Сьогодні скандали з Трухіним ми б не обговорювали. Ну, маєте тепер таку нагоду. Дякую вам. Дякую.